Увага! Чекування на середину! Пане головний суддя, команда для підведення підсумків чемпіоната на Кубок України вишикувані. Вільна! Вільна, товариші! Учасники вчили. У нас на параді закриття змагань присутній представник Міністерства сім'ї, молоді і спорту, головний суддя змагань, Двірний Яків Андрійович, президент Тернопільської федерації, обласної федерації риболовного спорту Дида Олег Ігорович, також радник Федерації риболовного спорту Тернопільської області Рибальченко Юлія Валеріївна. Слово надається головному судді змагань, представнику Міністерства сім'ї, молоді і спорту, федерації, вірніше, вибачте, Двірному Якову Андрійовичу. Вітаю вас і благодарю за участие всех в этом чемпионате. Надеюсь, что этот водоем понравился вам всем и вам захочется еще раз поучаствовать. Лично для меня тут знаком водоем больше 35 лет. Тут проводили самые серьезные чемпионаты Украины. По лодке рядом в Вишневецком, больше на этом водоеме. Так что вы его протестировали, вы аттестовали на будущее. Спасибо вам. Результаты какие вам удалось достичь? Вас ознакомит секретарь. А зараз надається слово представнику з питань фізичної культури та спорту Балабану Богдану Павловичу. Від імені нашого обласного управління, від обласної державної адміністрації, я вдячний вам всім за участь в цих змаганнях. Я думаю, що це був один із важливих етапів вашої підготовки і в участі в міжнародних змаганнях. Я думаю, що всі ті, хто тернополяни, приложилися до цих змагань і створили вам ці умови, ну, що могли, то зробили. Я думаю, що в дальнішому, коли ці змагання стануть уже в нас традиційними, ми зробимо ще більше. Ми також вдячні вам за відмінну і толерантну поведінку по відношенню до міста Тернополя. Вдячні вам всім за участь в наших змаганнях. І спасибі вам, напевно, за науку, ту, що ви дали нашим тернополянам, які займаються тим риболовним спортом. Це був безкоштовний такий урок, який ви могли дати своєю майстерністю. Спасибі вам. А зараз ми перейдемо до самого основного, чого ви два дні чекали, до нагородження. За результатами двохденної боротьби в особистому заліку за третє місце нагороджується Дмитро Корзенков, команда Києва. Нагородження проводить представник Міністерства Двірний Яків Андрійович. За друге місце в особистому заліку нагороджується представник рівненської команди Іван Щевич. І переможець Кубка України 2011 року Новгородський Денис, команда Київ. Давайте втроем, Ваня. Давайте потом.
10-е місце, команда Чернівецької області. Капітан команди Машинцев Сергій. Будь ласка, сюди. Прошу вас. Заступник капітана. Заступник капітана Ляскошка Юля. Діма, дай Славіку. 9-е місце, команда Львівської області. Капітан команди Вільгуцький. Контакт, це останні призи від спонсорів, заохочування. 8-е місце, команда Житомирської області, капітан Кошель Юрій. 7-е місце, команда Дніпропетровської області. Шосте місце, Вінницька область. 5-е місце, Волинська область. 4-е місце, команда Тернопільської області. За 3-е місце кубком, медалями нагороджується команда міста Києва. Все? Наверное, все. За 2-е місце. Дружній колектив Рівненської області.